Стрілянина у нічному клубі Івано-Франківська. Двоє відвідувачів дістали поранення ніг. Постріли пролунали близько 3:00 ночі, розповів речник патрульної поліції Микола Гурак. Правоохоронці затримали 11 осіб. Всі вони не місцеві, приїхали з Київської, Харківської і Луганської областей. В їхніх автівках знайшли автоматичну і травматичну зброю. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Чоловіки сіли в автомобіль Нісан, розбили переднє скло з обох боків і намагались втекти, при цьому стріляючи в натовп людей, які були під нічним клубом. На місці було затримано 4 чоловіків, які сиділи в автомобілі. 5-го чоловіка патрульні затримали в кущах через дорогу від нічного клубу. І 6-го чоловіка затримали у дворах, він намагався втекти. За кілька хвилин на перехресті вулиць Незалежності та Івасюка було заблоковані 2 автомобілі – Volkswagen Caddy і Toyota Land Cruiser Prado. В автомобілях було ще 5 людей.